Добрый вечер. В эфире Прайм на телеканале АТР. Это время самых интересных гостей и самых умных разговоров. Вот что я такое сказал. А все потому, что у меня в гостях необычайно умная, невероятной красоты и обаяния женщина, а еще моя коллега, одна из лучших женщин телевизионных ведущих и интервьюеров страны, пані Наталка Фіцич. Дякую, Едере. Ти так прямо розписав, що мені аж незручно стало. Или как на церемонии вручения какой-то награды, да? Ну, я рад, что пришла, потому что Дякую за запрошення. я так к вам все время ходил, а вы тут, вы тут в центре, а до нас на край города не всегда доедешь еще, но ты доехала, спасибо тебе. Да, попри пробки, тим не менш. Вот. Я хочу начать странно этот разговор. Я тут вот в Фейсбуке видел вашу с Володей Аревым дочку. Так. И она у вас прям, можно сказать, со школы пошла в политику. Ой, да. Как это, как вы упустили ребенка, расскажите. Та якось так сталося, насправді. Вона просто хотіла взяти участь, цікаво в молодості, пробувати. Да, і вона просто брала участь у числі багатьох активістів Європейської солідарності. Їх йшло десь, мені здається, біля 20 загалом хлопців і дівчат. А пройшла Ірина в результаті. З одного боку, ми розуміємо, тому що дочка свого батька, і тому що прізвище, з іншого боку, через відомі наїзди там одних відомих осіб, дякую їм, називається. Прямо на нее наезжали. Ну так, да, тому що вона сказали, натворить, мовляв, як так, 20-річна дівчина йде в політику, ну та це ейджизм, вибачте. Ну, якби насправді. А Байден старик. Ну, это не я сказала. Это, знаешь, это мне очень смешно, потому что вот это «Сколько кому лет» — это чисто русская история, такая советская. Но это, знаешь, это история родоплеменная какая-то. Значит, ты сопляк, а ти завтра здохнеш. Ну, от нелогічно погодься, тому що з одного боку у нас обирають недосвідчених і молодих повним ходом в політику. І де ж тут критерії-то у нас? І це не перші вибори, да, там в 19-му році, я маю на увазі, які були, коли недосвідчених і молодих вибирали. Тобто запит на молодих і недосвідчених, він є всю дорогу, скажімо. А коли там дівчина молода вирішує спробувати себе в політиці, виявляється, що це проблема, і батько відомий – це теж проблема. Ну, по блату же, це теж неправильно, тому що погодься, що Ярині насправді складніше, ніж багатьом, тому що треба відповідати, треба бути там гідною, ти не починаєш свою історію з чистого листа. Слушай, ну она, во-первых, все, что про нее может быть сказано, перейдет на отца. Да, с отца, ну еще кого-нибудь там. Я не хочу никакие партийные дела лезть, не обсуждать никакую там партийную политику, там, оппозицию, власть и так далее, но сам подход, конечно, дивный. С другой стороны, я считаю, что, конечно, и рано в политику, потому что, 20 это, прям вот опыта совсем нет, да? Но с третьей стороны не получится, уйдет, как говорится. Тут абсолютно. такое, потім, да. зрештою, все вирішує виборець. Да. І в її випадку все вирішив виборець. Це ж не те, щоб її поставили на якесь таке місце, що вона автоматом потрапила в політику. Насправді, вона йшла взагалі на 5-му місці. Тобто виборці конкретно за неї проголосували самі. Розумієш, і вона потрапила, її підняли. Це якраз і є дія оцих відкритих списків, про які ми так багато говорили. Открытые списки, партийные списки — это не мажоритарный округ, тут совсем другой. Тут есть такие понятия, как партийная дисциплина, Ну, все, а что не справиться, да. буде щось інше робити в цьому житті. Ну, правда, я жартую, що в нашій сім'ї тепер тільки я і кіт безпартійні, знаєш. Слушай, да ты еще и одна, что журналист. Ну так, Да. ну ми з Володією разом починали як журналісти, але він з журналістики пішов у Следующий політику. вопрос. Как ты мужа упустила? Как вот он Та не знаю, якось так сталося. к политике ушел? Він так, бачиш, захотів, він же займався розслідуваннями, це були дуже гострі розслідування в той час. Тоді, так, якщо ділитися, знаєш, от ми говоримо про якісь такі речі більш сокровенні, скажімо, то тоді дуже багато людей мені говорили, от чоловік ще живий, знаєш, тому що це було 2004 рік, це були розслідування, від яких у багатьох просто волосся дибки ставало, знаєш. І Володя з його якоюсь неймовірною сміливістю, ті розслідування, які він робив, ну, це справді було вражаюче. А потім в певний момент він вирішив, що
розслідувати, критикувати це недостатньо, потрібно спробувати зробити щось, щось змінити, щось самому, розумієш, щось своє привнести. І вирішив піти, я не заперечувала, бо це його рішення, його Слушай, життя. Хоча, ну, якби це вплинуло на мене, безумовно, все одно. еще скажи, что у вас в семье не матриархат, как во всех украинских семьях. Ні, він вирішував. Да, так, да, нет, он, конечно, решал. Я не хотіла, щоб він йшов в політику, щоб ти розумів. Ну я так и думал, да. Я хотел тебя спровоцировать на эту правду, на семейную. Но ты не уйдешь же из журналистики, правда? Ты же не пойдешь никуда. Та ні, політику, упасі Боже, я не хочу туди. Почему, сейчас объясню. Политиков, хороших, плохих, временных, молодых, в возрасте достаточно. Журналистов уже мне скоро будет хватать, вот кого я лично считаю для себя приличными людьми, будет хватать вот уже скоро одной ладони. Было вот буквально там год назад, 2 года назад 2, сейчас уже вот одна ладонь. Но это мое личное впечатление. Какое у тебя впечатление так сказать, это советское выражение, журналистского цеха? Я не знаю, как это все назвать. Вот, я не могу даже вот как-то сильно оценивать, потому что я не так давно в Украину репатриировался. А ти тут Ну, можливо, ти дивишся незамиленим поглядом за рахунок цього. Не знаю, знаєш, я пригадую нашу боротьбу за стандарти журналістики, за журналістику як таку справжню у 2004 році. Тоді, коли була ось та відома журналістська революція, коли нас там 7 пішло з плюсів через темники, ми ж тоді так з таким скандалом звідти пішли, заявивши про цензуру. Тоді багато хто говорив, але знаєш, одне діло, коли говорять опозиційні, а інше діло, коли говорять ті, кому доводилося стикатися з цим. І тоді здавалося, що і справді от вийшло, що журналістська революція врешті-решт таки перемогла, як і помаранчева. І здавалося, що ці стандарти вдалося відстояти. Але, бачиш, поступ загалом і техніки, і світу, от він вніс свої корективи. В журналістику загалом, погодься, з'явилося блогерство, яке дуже суб'єктивне. Які в нас стандарти? Об'єктивність, неупередженість. Це вже все забудь. А от оці всі речі тепер вони перекреслюють якраз ті стандарти, з яких ми починали, коли Наталка, приходили в журналістику. Це об'єктивна реальність, ну согласись, да? Ну все, это уже эту Цього плотину вже прорвало, немає, и журналисты вынуждены становиться блогером. Ты пока вроде блогером не стал, да? Но в принципе ничего даже грешного в этом не будет, ну потому что такая уже жизнь. Да? Я просто говорю про зміни кардинальні в журналістиці, які відбулися, і в підходах так само. Ну, загалом, не знаю, я дивлюся, знаєш, що мене непокоїть, те, що дуже багато однакового. В смислі? От якось часто однакові розслідування, однакові досить ефіри, досить багато, знаєш, щось такого. Нема пошуку якихось особливих речей, особливих тем. Оце те, що мене непокоїть. Знаешь, я не застал расследование твоего супруга, когда он был журналистом. То, что я сейчас вижу, даже имена не буду называть их, короче, штука расследования в нашей журналистике современной. Берется флешка, или даже сейчас не флешка уже. Все это скачивается, кусками дается, а в перерывах между кусками сидит, допустим, парень, ну, я уж не парень, но такой сидит с кофе, или там, и сидит девушка тоже с чаем, да, и комментирует. Кучерява такая, да? Да я не знаю. Ну, різно, окей. А потом, значит, теперь, значит, она говорит то, что ей кажется, или он говорит то, что ему кажется. Потом в следующей серии вопрос, откуда вы это взяли, я не знаю, так получилось, так вышло. Я недолго работал в криминальной, скажем так, журналистике, которую можно было назвать расследовательской, но это давно очень было. Но я никогда не выдавал материалы, когда я до конца не был уверен в полной картине. Ну, нельзя показывать половину, ну, так не бывает, да? А у нас вот, как только ты получил, я даже не осуждаю, откуда кто это получил, потому что журналист может разными путями добывать информацию, но вот просто вываливать, типа, и нате, жрите, да, это как вот недожаренный стейк подать и так далее. Но мне это кажется не журналистикой. Бачиш, я на інше звертаю увагу, що мені, в чому я висловлюю десь певну претензію щодо розслідувань сучасних, якими вони є, да, популярні в Україні.
надмірна емоційність. Ну, я тебе про это говорю. Да. Вона доведена до стану цикади на електричному стовпі. Якщо ти чув коли-небудь, ото в Криму, наприклад, да? От вони коли кричать, це просто вже крик без якихось обмежень, скажімо так. І я емоційності в журналістиці взагалі так досить обережно до неї ставлюся. Мгм. В нас взагалі люди досить емоційно на багато речей реагують. І якщо її додатково накачувати, цю емоційність, ну це ж маніпуляція в Вот. такому разі. Это называется виходить. манипуляция, на самом деле. Розумієш? Плюс у нас є схильність до такої, ну, як на мене, може, я не права. Це моя оцінка. Такої певним чином російської, мені здається, що це з російської журналістики бере початок свій, такої певної агресивності, особливо в подачі. Що цікаво, що самій там українській мові, українській манері поведінки характерна м'якшість. Ты НТВшность такую имеешь в виду? Вот это НТВ, как скандалы, якась интриги, така, расследования? да, вот это от всё? усе з Мгм. таким от А может быть, я подати. не думал об этом. І от мені здається, це звідти бере початок, і от воно проявляється у нас так. З одного боку агресивність, з іншого ця додаткова емоційність. Все разом це дає сильну досить маніпулятивність. На жаль. Я не слышал, чтобы ты участвовал в каких-то, я прошу прощения за это нетелевизионное слово, срачах. Не слышал. Может, это и было, я просто не Ні. слышал. Вот, я стараюсь никуда не лезть, но я с ужасом наблюдаю за взаимоотношениями внутри нашего журналистского, не знаю, блогерского, ломовского, там, как это называется, средовища, да? То есть такое ощущение, что каждый сидит в своей там бойнице и ищет цель. И вот только кто-то голову поднял, на него должны накинуться. Он со своей там ордой, потом другой со своей ордой и так далее, и так далее. И иногда создается впечатление, что нам даже не нужно особенно-то и вот эти медведчуковские каналы. Вот когда их прибрали, да, и за что, на самом деле, спасибо тем, кто это сделал, да, прибрали это, давно было пора. Выяснилось, что и без них мы способны вполне серьезно друг другу перегрызть все. Є таке. Ну как могут проукраинские люди, ну у нас что, несколько жизней, у нас там пара Украин где-то валяется в гараже. Ну как такое может быть? Вот ты тут живешь всю жизнь. Опять, для меня это дивно, вот честно. Знаєш, до мене приходив в гості на про особисте, Мгм. на пряму Да, я програму, забыл ти сказать, знаєш. если кто-то не знает, если кто-то еще не знает, ну на самом деле у нас разные зрители живут в разных странах, и зря я не сказал. Для меня ты телезвезда, поэтому я думаю, что тебя Ой. вообще все знают где-то, чего-то там. Вот на канале «Прямой» выходит программа про особисто, которую ведет пани Наталка Фицич. И она совершенно такая, ее личная программа, вот, и совсем не важно даже на каком канале она выходит, а это вот программа, и личности приглашают туда. Я там был однажды. Вот, и ведет ее тоже личность, и посмотрите, если интересно, там много интересных Дякую, людей. дякую дуже, Айдаре. Ну, мені насправді дуже цікаві ті гості, які приходять, дуже цікаві. От правда, і одним із гостей був Мустафа Джемілєв. І він сказав річ, яка мене вразила. От коли я розпитувала його про, а там же ж мова взагалі про історію людини, там, про її шлях, так? І от коли я розпитувала його, як він взагалі наважився на ту боротьбу, на самому початку, коли він тільки на неї ставав, ну то ж були радянські Такой часи. мальчик был совсем. Тож Молодой. був тотальний страх. В той час взагалі люди намагалися не висовуватися, правда? А він наважується на це. І він мені сказав річ, яка мене от досі не відпускає. Віриш? Каже, ну от ви розумієте, от у нас усі підтримують того, хто веде боротьбу, в кримських татар, я маю на увазі, так? А у вас, якщо були там шістдесятники, які там боролися, від них усі відмовлялися. Друзі, часто родина, часто колеги, часто самі ж писали якісь доноси, типа ні-ні, я не з ним. Ну, на жаль, це така історія. Це особливість, мабуть, народу. І це те, що потрібно долати. І це, якби, відповідь на твоє питання, розумієш? Тобто дуже важливо, коли всі згуртовуються навколо того, хто бореться. Це і журналістики стосується, і політики, і Ты всього. знаешь, Загалом он же в свое время, Мустафа Ага, там же были и другие люди, да, которые были в движении и так далее. И поддерживали движение, поддерживали личности, которые боролись, да.
Он вообще сидел там 14 лет в лагерей, там самая долгая голодовка, да, спасибо и Сахарову, кстати. И я что-то вспоминаю, про Сахарова вспомнил. Знаешь, что Сахарова больше всех зневажав? Знаешь? Хто? Дети. Дети. Його власні? Мгм. Там же они же были детьми четырежды героя там соцтруда и Советского Союза, и вдруг стали детьми непонятного странного диссидента, который начал бороться против ядерного оружия, а потом против Ну, тоталитарного це саме режима. про це історія. Вот, и он тогда, кстати, сильно поддержал, не знаю, ну, это про все он тебе не расскажет, Мустафа, там вот просто слишком долгая жизнь. Вот, это же он прервал его голодовку тогда, больше, когда-то кормили через шланг, больше 30 дней. Кормить через шланг — это попадает в номинацию пыток, да, это ужасно, и больно, и унизительно. И он написал ему, не помню дословно, сынок, типа, ты нам нужен живым. И он прекратил эту голодовку там в Сибири. Ну, Але да. я тобі говорю саме про вміння об'єднуватися. Ну, это жизнь просто, понимаешь, так Вміння побила, переступати жизнь побила. через якісь такі, ну, не знаю. Она нас просто всех била примерно одинаково, понимаешь? Але ж українців вона била. Але чому тоді, По-разному, потому чому что тоді ми украинцы від сли- страху Украина слишком, відмовлялися? Украина слишком большая. І я Они говорю пытались теж не про всіх. разделять, они Теж, пытались мабуть, були ассимилировать, они люди. пытались это сделать. Розумієш, теж, мабуть, були люди, які підтримували, об'єднувалися і так далі. Але, на жаль, ми знаємо багато таких. І продовження цього ми бачимо зараз і в тих, скажімо так, суперечках фейсбучних. Сказать тебе правду, как я сказал буквально сегодня в разговоре с своим товарищем, мы обсуждали вот эту ситуацию, когда всех грызут, и я думаю, блин, вот по-хорошему надо перенести День украинской журналистики на день смерти Украинской Народной Республики. Потому что вот мне иногда кажется, что у нас некоторые журналисты настолько крутые, что пока они страну не уничтожат, вот они не успокоятся, вот реально, без шуток. Ну, просто важливо навчитися ставити Україну на перше місце. Ну, конечно. Ну, Це конечно. найголовніше. А потім, знаєш, за тими всіма суперечками, мені здається, вони далеко не найголовніше. Треба просто своє робити. І коли зайнятий своїм, тоді просто нема часу на дурниці. Скажи мне, а у тебя никогда не было ощущения, что вот, ну, не отчаяние того, что ты что-то делаешь, а тебя не слышат, что... Ну, часто дуже. Це ж така історія. Всю дорогу, так би мовити. Це постійно так. Всі ті проекти, які я робила, ну, по-перше, вони часто робилися там за 3 копійки, і навіть ті 3 копійки знайти було дуже складно, ти ж сам розумієш. Я зробила досить багато там культурологічних різноманітних проєктів. Те, що я зараз на прямому веду підсумок подій тижня, так, то це одне. Але до того я робила ось і культ предків, я тобі в подарунок принесла, до речі. Я как раз хотел цю спросить книгу. про Так. книжки. Вот. Це Така от проєкт, от книжка. я об'їхала разом із моїм, на жаль, уже покійним колегою, етнографом Олексієм Долею. Ми об'їхали всю Україну, Айдер, Прям всю всю. Україну. З півночі на південь, з заходу на схід. А У Крым вы успели? Ні, Ні? це вже було після окупації. І ми зняли найдавніші традиції українські, які дійшли до нашого часу. Зняли, тому тут є QR-коди, і можна побачити. Тобто відео і І фото? також є фото, і є навіть рецепти, тому що дуже часто традиції пов'язані з чим? З застіллям, зрозуміло, якимось пригощанням. Тобто тут можна приготувати, люди навіть готували і казали, все вдається, все дуже гарно. До того попередній проєкт, який в мене був, майстер-клас, так, про майстрів і народні ремесла, який я знімала якраз до окупації Криму. І ми там зняли багатьох кримсько-татарських майстрів безпосередньо в Криму. І ну, це такі унікальні зйомки, знаєш, які вже зараз, ти сам розумієш, їх уже не повториш. Оце, якби, от ці всі речі я робила. І з одного боку, так, супер, а з іншого боку, знав би ти, як складно кожен із цих проєктів робився, як це все було непросто, бо з одного боку за 3 копійки, а з іншого боку ти це робиш, і ти далеко не завжди відчуваєш, що це треба комусь, знаєш? Ну, мені так здається. Ты солдат по жизни? Ну так, я все одно буду робити, якщо я намірилася. Ты сильнее своего мужа? Морально? Та ні. Нет? Ні, я виступаю йому. Это правда, что вы такая прям пара, которая всю жизнь вместе? И вот с Не самого... знаю, ну да, звичайно, ми вже 24 роки разом.
Это школа еще, что ли? Ні, Я просто не знаю, потому ні, что це возраст з женщины універу. можно определить только распилив ее пополам и посчитав годовые кольца. Это Це моя з такая універу. дурацкая шутка. С универа, да? Да, Мгм. Это журфак был, да? да. Тільки він на заочці був. Ми зустрілися на інтері, я стажування проходила, а він працював. Ти україномовна з дитинства? Я повністю з дитинства і, відповідаючи на наступне питання, я росла у Києві. Мене батьки так з Західної України, Угу. але росла я у Києві. І при всьому тому, як люблять розказувати російськомовний Київ, насправді тут було україномовне середовище в Києві. Просто, ну, якби багато, звичайно, так, на публіку, знаєш, там в магазинах і все-все-все, то воно було дійсно багато російської. Але я росла україномовною, і для мене було дуже важливо українська мова в родині. Це справді було для мене дуже важливо. І я вже десь навіть розповідала цю історію, що ми коли з Володією познайомилися, а його родина російськомовна, Угу. він киянин, там і А то есть вы народився как в две Києві. части Киева, вот просто, да. Мгм. І, звичайно, що він там заговорив до мене російською. І вже покійний Валерій Тетерятник, ти його не знаєш, царство небесне, такий справді дуже хороший і випусковий редактор він був, і керівник загалом. І він так, пробігаючи повз нас, каже: «О, Ар'єва, а ти ж насправді добре говориш українською». І так це було для мене таким маркером. Тому українська для мене має значення. Скажи, пожалуйста, приходилось в детстве терпеть унижение? Да, і дуже багато. Я просто, вот знаешь, когда я хочу показать, какой Советский Союз зло, я вспоминаю свое детство, вот эти монголо-татарская ига, вот это вот предатели, вот это вот все, и все крымские татары это пережили. И украинцы, которые не боялись демонстрировать, что они украинцы, даже не демонстрировать, просто быть украинцами, что же там демонстрировать, да? Они тоже от, Це постійно от ровесников, от відчувалося. учителей, от Ну, прохожих. звичайно. Ти знаєш, мені пощастило, в мене був чудовий клас, і в мене була чудова перша вчителька, просто вчитель від Бога, насправді. А це одна з небагатьох україномовних шкіл була тут, так? Звичайно, що батьки віддали мене в україномовну школу. Це така звичайна була школа на околиці, знаєш, нічого особливого, але справді україномовна, і там дуже була мудра вчителька Марія Панасівна Сорокіна. Я їй дуже вдячна, тому що от в ній справді було якогось багато такої, знаєш, народної мудрості. Тому від них якогось цькування чи чогось такого я В не школі ти відчувала. комфортно училась, да? І в школі мені було цілком навіть комфортно, потім я в ліцеї гуманітарному вчилася, де теж все було там якраз навпаки, було дуже патріотично, дуже. Тобто в плані навчання я цього не відчувала. Але ж на кожному кроці ти приходиш в магазин, і тобі касирка в спину кидає селючка, тому що ти говориш українською і відповіді там на російське питання. Ну, по-перше, то не гріх бути з села, мені так здається, знаєш. Это еще один советский вот маркер вот этого кастового Та, общества, звичайно, расового що и в мене кастового. там Да. бабусі, дідусі в селі, і це чудово, я дуже люблю ті села. Батькове в Карпатах, материне Я, на кстати, так завидую, Буковині. что мне не было бабушек Знаєш, це ж так в селе. чудово, коли ти на літо приїжджаєш, знаєш, до бабусі, і там можеш тих курей годувати, знаєш, там допомагати бабусі в чомусь. Це стільки пригоди, стільки друзів там, насправді. Але ж ти розумієш нюанс, коли тобі кидають у спину ось ця селючка. Це мова про образу, принаймні про намагання тебе образити. Тому з дитинства я намагалася Ти наростити відповідала? шкіру. Ну, а що тут відповіш? Навіщо? Зрештою. Ну, я не відповідала в усякому разі, я не вважала за потрібне. Але оточення впливало, і десь в певний момент, знаєш, от в той час в Україні, ти не застав цього, була популярна така теза, що зі співрозмовником потрібно говорити його мовою. А оскільки співрозмовники всі дружно говорять російською, то що? Ти мимоволі в Или певний ты не момент культурный, да. Мгм. помічаєш, що ти тільки те й робиш, що говориш російською. Я, тобто україномовна людина повністю. От чомусь співрозмовники з поваги до мене не переходять на українську. Так це і зараз, розумієш? так. Це і зараз. Настав певний момент, я, як зараз пам'ятаю, я на інтері була, тоді працювала вже там. І я зрозуміла, що за останній тиждень я практично не говорила українською. Тебе стало страшно? Мені стало соромно. М. І я дала собі слово, що на території України я не заговорю російською. Це коли було? Більше ніколи.
Це був десь самий початок 2000-х. Тобто це не пов'язано навіть з революціями? Ні, там, ні, це було Це задовго до твоя того. особиста річ? Виняток становлять, якщо це іноземець, який, допустимо, говорить тільки російською, і то часто їм цікаво почути українську. Якраз у них нема цих упереджень. І я дотримала цього слова. І на Луганщині, і на Донеччині, і знімаючи всі ці проекти, їдучи на південь України, і в шахтах Донецька, на кузні в Сєвєродонецьку, щоб ти розумів. Я дотримала цього слова і ніде, Айдер, ніде не зустрічала агресії. Більше. Я хочу від себе особисто, від усіх людей, які приїхали до України, репатріювалися, як я так це називаю, висловити подяку таким, як ти, людям. І тобі особисто. Бо дуже небагато людей у Києві, які ніколи не переходять на російську. І буває так, що ти просто, я прошу вас, не переходьте на російську, я хочу почути українську мову, з наголосами там, да? А люди все одно, навіть україномовні, переходять. Ось така принциповість, вона заслуговує на велику увагу. І скажи мне, а ты чувствовала себя оккупированной в какой-то момент? Вот то, что все-таки вокруг тебя, опять перейшов на російську, навколо тебе люди, які користуються іншою мовою чомусь у столиці твоєї країни. Ну, я ж зростала з цим розумінням. Це ж не те, щоб мене сюди закинули, знаєш, з Марсу. Тобто я прекрасно розуміла, чому так відбулося, і що відбувалося. І це ще з радянських часів було, і ставлення відповідне до тої радянської влади, і до залишків. Воно ж також було. Тобто, ну да, звичайно, так. Ну, а радянська влада – це що, по-твоєму? Це і була окупація, звичайно. Ніяк інакше. Зараз є окупація Криму Росією, а до того була окупація цілої України радянською владою. Ну, насправді радянською, насправді теж російською. Бо, теж, насправді, бо знаєш, коли там це Радянський Союз, це там дружба народів. Яка дружба народів? Всі, я просто ти дуже молода жінка, а я пам'ятаю, що в тому суспільстві дуже все було розкладено по ранжиру, так як би сказати. Да? Тобто Кремли взагалі не існувало, ну просто нас не було. Ми були так, питання вирішено кінцево. Українці – це були такі люди, ну, в вишиванках, ну, десь там шаровари, салом в зубах, горілка тут, ну, щоб пригостити москаля, ну, пригостити справжнього хазяїна, да? І хазяїн такий в піджаку, такий, да, з дружиною, яка вибилася в люди, а за ними всі ці селяні різних національностей. Ну, да? Ти ж пам'ятаєш такий плакат, да? Приблизно так воно і було, на превеликий жаль. Розумієш, у мене, оскільки в мене дуже особлива родина, Расскажи, кстати, вот я же маму имею честь твою знать. Да. Було від початку дуже критичним, скажімо так. І все те, що сталося в 2014 році, і для багатьох стало шоком, для мене шоком не було в принципі. Тобто я з дитинства знала всі ці історії про бандерівців, тому що вони були в моїй родині, розумієш? І те, що Росія може бути агресором, я це усвідомлювала з самого свого дитинства. Розумієш? Тому для мене це шоком не було від самого початку. Тільки до 14-го року сказати це вголос, то на тебе будуть дивитися, як на прокаженого, знаєш? А після виявилося, що воно таки так, насправді. У мене по матері дідусь, материн батько, був засуджений за зв'язки з бандерівцями і сидів у Воркуті, у Воркутлагу. Це ужасне місце, я був там. Йому вдалося вижити і навіть повернутися на рідну це Буковину. Це правда диво. Там вижити просто Він дуже вижив саме за рахунок гідності. От так вийшло, що він не погоджувався на те, щоб там схилятися, і саме це допомогло йому вижити, врешті-решт. Це по матері. А по батькові, так там вся родина була в Бандерівцях. Тільки мій дідусь, найменший син, не був,
тому що він найменший, його берегли, ну, щоб хоч хтось, знаєш, продовжив родину. А його обидва старші брати були в УПА, їх засудили. Навіть не знаю, де вони сиділи. Я тільки знаю, що один з братів і матір заслали тут в Росію, і вони поховані на березі Іртиша. А конкретно де ти Ми не знаєш? знаємо ніде, ніщо, тільки один із братів повернувся в Україну вже, ну, скажімо, у віці чоловіком. Він дожив до незалежності. В 92-му році він повернувся в Україну і цілував тут землю, бо він не міг повернутися всі ті роки. І він, напевно, недовго прожив потім. Ну, звісно. Ну, як мої бабусі Ну, з звісно. дідусем. Багато хто з Тому, корабли. розумієш, я пам'ятаю, що я була маленькою в карпатській хаті, в моїх бабусі, дідуся, ми сиділи, і була гроза, якщо ти знаєш, яка гроза в Карпатах. Ну, Вона така дуже страшна, тому що дуже Страшна. гримить. Ну, принаймні, мені маленькій так було. ну там ехо ж таке. Ну так, дуже гримить страшно. І люди якось заховалися від дощу, набилися до тієї хати. Якось звідки, знаєш, там, ну, вечерю вже дали якусь, бо ну, люди мусять перечекати ту грозу якось. Якась чарчина з'явилася. Ти знаєш, як в Карпатах п'ють? А, знаю, мене Не навчили. п'ють так, як Мене в Росії, навчили, де стаканами. навчили. А так, такою чарочкою до тебе, п'ю до тебе. Мгм, І поки та чарка стіл обійде, то там 3 Будь краплі, здоровий, знаєш, там відповідають, да? І от Якось оце так. п'ю до тебе, і хтось сказав, що за братів лісових. Мгм. І всі так озирнулися, а тут же ж Наталка, ну мала, А мовляв. який рік? Ну, це радянська влада була. Мгм. А батько каже, ні, Наталка своя, вона в житті не розкаже. І тоді я вперше дізналася, хто такі лісові брати. Ти папкина дочь? Що? Папкина дочь? Ну, і певним чином, Похоже, звісно. наверно, І да. мамина теж. Ну, похоже на папу. Але на батька я схожа, на батькову родину. Гуцулка. Прям от ти справжня гуцулка, да? Так. Скажи мені, откуда в нашому обществі, звідки в нашому суспільстві таке явище ганебне, як меншовартість? І чому за стільки багато років незалежності, ось 30 років незалежності, це явище не зникло кінцево? І навіть після початку війни. Знаєш, як кажуть, якісь речі треба долати стільки, скільки вони здобуваються, там, чи скільки вони набуваються певним чином. Тоді нам дуже довго йшли. Я пам'ятаю, на зорі незалежності, десь 90-91 рік, от тоді дуже популярно, я ж тоді багато брала участь в якихось мітингах. Ти не дивись, що молода. Да, мені тоді було десь 13 років на зорі незалежності, але по мітингах я ходила повним ходом, ну тому що родина, відповідно, розумієш? Мгм, Тобто я мгм. від самого початку, батьки йшли на мітинг втихаря від мене, і я йшла на мітинг Ви втихаря там від батьків, зустрічалися, знаєш, і там бачилися вже. От, і я пригадую, і то такий ж неймовірний був, знаєш, час, коли це все вирувало, ці всі прапори, коли тільки з'явились синьо-жовті, коли ми тільки от почали їх бачити на мітингах, до того ж це все заборонено було. Це неймовірний, справді, час якогось такого піднесення національного. І в той час взагалі, знаєш, якось так говорили, я пригадую, що от, мовляв, от відносячись до біблійної цієї легенди про те, як Мойсей 40 років водив по пустелі, я собі думала, ой, 40 років. Це ж Мгм. скільки мені буде, якщо справді 40 років доведеться проходити увесь цей шлях подолання оцього рабства в нас самих. Розумієш, це ж дуже символічна річ. Ну, це ж умовно Справді, 40 років. безумовно. Да. Це дуже символічна річ. Айдера зараз 30 років минуло. І тепер я думаю, дай Боже, хоч би 40. Це умовний термін. Все ж таки, це, Власне це ж кажучи. Біблія. Ну, ні, ну, слухай, я не про термін. Я про те, як це подолати. Долати? Просто долати? Лупати цю скелю. От як сказав Франко, так? Просто йти, просто на кожному кроці не давати собі відступати, щось у собі долати. Розумієш, ми наслідок радянщини, наслідок меншовартості і багатьох речей не здолаємо, якщо не будемо долати. Ну, логічно ж, правда?
воно саме нікуди не зникне. Нас дуже тримають оці звички. Наші звички, вони такі корені, знаєш, вони пускають коріння, на жаль, і в ту меншовартісність, і в ту радянськість. І це все разом потім дає і погані дороги, і поганих чиновників. Але це все для мене фасад. Дороги, чиновники, все решта, все, чим ми не задоволені. А причина в іншому. Причина в тому, що зміни мають бути від себе самих. І справді долати. Тобто, якщо відчуваєш в собі, що ти незручно відчуваєш себе, говорячи українською, говори українською. Мгм. І це незручність мене. Крым. А, Когда ты вообще узнала о крымских татарах? Ну, наверное, это Я было тобі не не розповідала ці історії? публично, нет? А, мої батьки любили їздити в Крим. Це ще радянський, звісно, час був. Перший раз, мені здається, мені років Коли нас там не було, коли 5-6 нас там не було. Так. Я маленькою зовсім була, в моїх батьків були друзі, які дуже любили такий таборовий з наметами відпочинок. В той час це називалось дикі туризм, да. Так. Ну, тому що альтернативою було що? Їхати в санаторії. Радянський оці санаторій, радянські, да, там і це без бюст там Леніна стоїть. абсолютно там, не да. подобалося. Тому вони брали найближчих друзів, зголошувалися ті, хто справді хотіли, знаєш, якогось такого хорошого товариства, біля вогню посидіти на березі моря, знаєш, там гарно, Співати справді, бандерівських пісень. не обов'язково навіть так, але просто якась така справжня туристична романтика. Мгм. І от ми їздили, я з дитинства до цього звикла. І я пригадую, ми досліджували якісь таке урочище, ну, те, що російською аврак, так? Десь. І натрапили на джерело. І від того джерела ми побачили такий старий, вже майже зігнилий такий жолобочок, який так дуже дбайливо, знаєш, от вода текла по камінцях, ну знаєш, як от роса збирається по Мгм, камінцях, мгм. і там небагато, не джерело таке, яке от Мгм. в землі, а от вона росить по камінцях, і далі вона сходилась до такого вже оцього старого жолобочка, який вів. І врешті-решт усе це утворювало таку лунку, де збиралася оця чиста, джерельна, дуже смачна вода. І я сказала там, це товариш моїх батьків, що от хтось намагався доглянути, а він сказав, це, мабуть, кримські татари. Ще колись, коли вони тут жили, бо вони дбали про цю землю. Це правда. І це І я тоді, а хто ж вони такі? А ми ж їх ніколи не зустрічали, ми вже скільки там, кілька років на той момент їздили в Крим, а хто ж вони такі? Я ж їх не бачила ніколи. І тому кримські татари мені були дуже цікаві ще до повернення, бо я не знала, хто вони. Ті люди, які дбали про цю землю, і от навіть їхні речі, знаєш, якісь їхні залишки залишилися на цій землі і свідчили про них. А це правда. Ти знаєш, що у Кремлі є певний культ води, і це має назву чешме. Ну, чешме, тот Бахчисарайский знала фонтан цього. – это чешме, это источник, это течет вода, и одно из первых, что сделали оккупанты, они забросили все эти чешме, и потом после возвращения люди восстанавливали в своих селах вот эти естественные природные там ручьи, родники, которые облагораживали, там была красота, там вот это все, да. И для нас это там десятки, наверное, тысяч чешме было в Крыму. Ну, люди І зараз, жили коли из этой вода земли. в Криму закінчується, наскільки це важливо насправді. Это В символично, той час кстати говоря. знаходили воду, але для цього її треба справді ось так дбайливо берегти, зберігати, знаходити. Они как на нашей земле, как кровопийцы. Понимаешь? Они высасывают из нее все соки. Они настолько на нашей земле чужие. Вот я привожу такой пример. Хотя это не со мной интервью, ладно. Ну, в общем, короче говоря. А что дальше было по отношению к Крыму, крымским татарам? Что ты узнавала до войны и в процессе? Ну, коли вже з'явилася, коли була незалежність, тоді ж навіть до того вже почалося повернення, і справді можна було познайомитися, знаєш, вже побачити. І ну, справді це було дуже цікаво, тому що я ж в рамках проєкту «Майстер-клас» ми багато об'їхали, і в тому числі, я вже казала, ми знімали і кримсько-татарські ремесла.
Багато з тих ремесел доводилося відновлювати майстрам. Але був один майстер, якого я от просто на все життя запам'ятала, Айдар Асанов, можливо, ти знаєш. Це ювелір кримсько-татарський, Мгм. який зберіг кримсько-татарську філігрань. Це такі зі срібла робляться такі, знаєш, як завиточки такі. Ну, є Така таке, дуже така таке витончені, мистецтво, такі да. дуже вироби виходять. І от він отримав це ремесло ще від свого батька. Тому що коли була депортація, йому було десь 12 років. Тобто він пам'ятав, що відбулося, він розказував про Мгм. це з власного досвіду. І батько йому передав ремесло. Не відновлювалося воно, знаєш, уже просто там Тобто якось безперервно відтворюючи, а було. це саме безперервна традиція. І я пам'ятаю, як ми йшли по Бахчисараю із ним. І він говорив, що ось тут будинок його дядька, а оце будинок його батька. І я так наївно, знаєш, кажу, ну так давайте В ж гості зайдемо. да. Да. Він каже, ні, мене на поріг не пускають сюди. І ця скупа чоловіча сльоза при цьому, знаєш, мені було, досі пам'ятаю, знаєш, як мені не по собі було. І увесь цей втрачений і водночас відновлений світ, який вам вдалося зробити, для мене це насправді вражаюче. Як від одного корінця, і от навіть от цей майстер кримсько-татарський, його вже немає, на жаль. Але він передав своє ремесло дочці, вона навчила дуже багатьох майстрів, він зберіг від батька, і тепер є багато ювелірів, які передали ось це ремесло, які вже, розумієш, воно розрослося від одного корінця у велике дерево. І ось ти питав про мою маму раніше, Мгм. трохи я не відповіла на твої Да, питання. вот у меня мама-то очень крутая. Так вийшло, що я тоді була настільки захоплена цим знайомством саме з майстрами Криму, що розповідала в процесі, знаєш, там дзвонила мамі, мама, як ти? І розповідала мамі про багато що, розповідала про цього майстра, розповідала про пояс, який його родині вдалося зберегти, Красивий, кримсько-татарський правда? такий. Ой, це щось неймовірне, це просто е, надзвичайна річ, справді. І в мами зародилася ідея, вона написала, а вона дитяча письменниця, Зірка Мензатюк, її твори вивчають у школі. І вона написала книгу «Дике літо в Криму», де саме такий присутній свого роду квест, де діти, це книга для підлітків, Я знаю. де діти шукають якраз пояс кримсько-татарський. Розумієш? Тобто це Мгм, перегуки з тим, що я досліджувала в реальності в тих документальних зйомках майстер-класу, який був. Тому, да, тому ось такі речі, вони стають якимось поштовхом для творчості подальшої. Навіть не моєї. Ну, привет маме передавай. Дякую. А, Ты, конечно, ощущала, да, состояние крымских татар, которые ходят мимо своих домов, да? Вот это. У меня же то же самое. Наш дом стоит, его можно в Google картах найти. Вот там вырубили сад, построили еще что-то, и в этом доме живет там 3 или 4 семьи. Ну, они пускали, правда, посмотреть. Но иногда мне казалось, что и зря, лучше бы не пускали, потому что бабушка плакала очень сильно, когда она это видела все. Они жили там столько лет, ну, понимаешь, они настолько, даже имея там, может, и собственность, право, я не знаю, как там они это все оформили, вот, они все равно чувствовали себя чужими, они не поменяли ни крючок на калитке, там, ни стекло. Она зашла, говорит, даже трещинка в стекле, кажется, та же, которая, а ей 15 лет было. Она была второй ребенок в семье, когда они попали. И вот через 45 лет они вернулись. Да? Вот. Сейчас нашему народу очень тяжело, и тяжело в первую очередь морально. Потому что когда на твоей земле хозяин не ты, и от них, от их прокуроров, ментов, там, ФСБшников, то, собственно, как в гетто, на кого покажут пальцем, ну, тот и будет сидеть, да? И уже там больше 100 человек сидят в тюрьмах, и за последние 2 года был возвращен только один крымский татарин, это Эдем Бекиров, наверное, ты знаешь его, да, Эдема? И все. И ощущение полнейшей безнадёги, ну, у многих. Ну, люди держатся. То есть у нас вот с нашим народом-то в этом плане все в порядке. То есть мы там не истерик закатываем, там в отчаяние не впадаем, и
традиции Мустафы Джемилева, они довольно стойкие. Вот. От него ты никогда не услышишь там ни слезы, ни жалобы, ничего. Ты заметила, да? Какой Да, железный человек с очень тихим голосом. це правда. Мгм. Вот. Я тебя не прошу никаких пафосных речей говорить, просто э, я вижу, что ты человек эмпатичный. Как нам пережить эти годы, непонятные, сколько еще это будет, и как, на твой взгляд, нам бороться вот с таким врагом, который кажется ну, таким непобедимым, и мир не знает, как с ним справляться? Просто жити, просто боротися, просто триматися, мені здається. У нас спільний ворог насправді, який хоче знищити і нас, і вас. І наша, і ваша земля йому потрібна просто як земля, але бажано без нас. Насправді. Да? І ця Україна з її українською мовою і з українською позицією поперек горла. Да? І кримські татари так само. Тобто земля потрібна, а ми бажано асимільовані такі, щоб як раби. На побегушках, да, там как. І ми, і ви. Про нас ідеться, тому боротися, тому не відступати. Це єдине, що залишається. Іноді, правда, дійсно розбирає, знаєш, якісь такі розчарування і вічі, тому що борешся, а наче на тому ж місці стоїш. Наче туди ж вертаєшся без кінця. Але я собі згадую оту притчу про Сізіфів камінь. Мгм. І це моя така улюблена така штука, коли стає якось дуже вже сумно, то я собі згадую про те, що так, можливо, ми не витягнемо того каменя нагору, але принаймні він не впаде донизу. Ты еще и философ. Ну, якось так. Вот чтобы стать такой умной, как ты, какие книжки надо читать? Ай. Какие надо книжки читать? Ну, знаєш, я в дитинстві взагалі пригодницькі всякі любила, або якісь там детективи, якісь такі всякі цікаві, знаєш. І класику любила, звичайно. Може, це прозвучить пафосною банальністю, але для мене це не так. Шевченка реально люблю. Він, якщо його в дорослому віці Мгм. відкрити на будь-якій сторінці і почати читати, то ти відкриваєш для себе зовсім не те, що в школі відкривав. Тоді треба було заучувати, його Мгм. дуже легко Мгм. вчити, і нам він завжди подобався в школі, бо так, знаєш, за 3 хвилини всі ті вірші, що треба, повиучуєш. Але насправді в нього дуже мало того, що для дітей чи для підлітків. Майже немає. Мгм. А все решта, скільки там от цього десь і відчаю, про який ти кажеш, і болю, і віри, і боротьби, і отієї справжньої емоційності, не маніпулятивної, а з вірою в серці, за яку він таким молодим пішов з життя, ну дуже молодим, справді, що йому 47 було, ти ж уявляєш собі. От вони надихають, мені здається. Да, боротьба триває, і можна на це дивитися як на те, що тоді вона була, що зараз, і вона триває. Але з іншого боку, Україна є, кримські татари вижили, і боротьба триває. Ну да, в принципе, так если посмотреть, сколько мы пережили, и сколько раз нам говорили, что нас нет. Вот, когда ты смотришь на этого Путина, как тоже говорит, что украинского народа не существует, или на какого-нибудь такого же, собственно, Навального, Ну, который говорит, что найгірше, нет що в це вірять України. мільйони. Нет, ну Не те, слушай, що говорить конкретна людина, а те, що за цим стоять мільйони, які це підтримують. мгм. Оце найстрашніше. Согласен. Что для тебя Россия? Окупант. Завжди такою була. Від тієї угоди Переяславської. Від того часу. Вони що тоді обдурили Хмельницького, що потім нічого не змінилося за ті роки. Считаешь ли ты доброту достоинством или недостатком украинского народа? Ні, я вважаю це якраз достоинством.
багато хто вважає недоліком, але я Вот якраз вот мы вважаю тоже це, добрые, на самом деле. я вважаю це якраз тією рисою, яка, можливо, колись якраз і допоможе здолати і всі оті перипетії, які ми переживаємо, і ворога так само. Тому що в цій доброті є чесність. Розумієш, я ж так багато їздила по Україні в рамках цих проєктів, та? І там і у людей різних ночували, і їли з ними з одної миски, тому що навколо там на 50 кілометрів нічого, а ти знімаєш в якомусь далекому селі біля кордону десь, і неважливо, це південь, північ, захід, схід, знаєш, це все Україна. І люди, буває, діляться з тобою, ну, тим, що мають. Знаєш, борщ. Добре, коли є там якийсь шмат сала, який я, до речі, не люблю. Але коли людина ділиться з тобою щиро, знаєш, звісно, що ти не будеш відмовлятися. І якась там часничина до того всього, знаєш, і це така проста вечеря, і це душевна розмова, і це дійсно стільки доброти, і щирості якоїсь, і чесності в тому всьому. Це робить наших людей, по-перше, єдиними по всій Україні, бо я не бачила таких кардинальних розбіжностей між Луганщиною і Галичиною. Трошки різні, але ну, це нормально. І у Франції різні регіони відрізняються, і в Італії так само, це нормально абсолютно. Але це єднає наших людей по всій країні. Просто, можливо, от ти питав про меншовартість, можливо, ми просто не навчилися цінувати себе от, достатньо. І, можливо, тому ми самі назвали свою революцію революцією гідності, свідомо чи підсвідомо, що ми намагаємося все ще її повернути. Бо саме революція гідності і є подоланням меншовартості. Точно. Ти стихи пишеш? Ні, ніколи не писала. І щоденники теж не писала. Тепер для цього є Фейсбук, правда? Не, мне кажется, что ты пацанкой просто росла и все. Ні, ти ж романтичною дівчинкою, до речі, Да? була. Серйозно? Да, вірші А написала как же, при без цьому. стихов, без Ну, дневников? от бачиш, так. Какие у тебя хобби есть? Интересно же, чем такие девушки занимаются в жизни. Я котів люблю. Ти бачиш це по моєму Фейсбукові. Мгм. Я народні звичаї дуже люблю, тому цими проектами займалася. І це справді моє захоплення. Знаєш, традиції, звичаї, ремесла. Ось такі речі – це те, що мене захоплює, те, що вижило, знаєш, попри всі радянські часи. Что ты сама вмеешь? Ну так це ж чого я це люблю, тому що в дитинстві я вишивала, Мгм. бабуся моя ткала килими, я їй допомагала. Більше заважала, мабуть, але думала, що допомагала. Ну і так далі. Такі речі я справді Тобто люблю ти робити. сама можеш вишиванку? Я і вишила собі вишиванку, Мгм. вишиту сорочку. Вишила собі. Оскільки я росла в Києві, то я вишила таку з Київщини вишиванку. А мала Батьківщина це де конкретно? Мама з Буковини, а батько з Карпат. Карпати це де? Карпати великі. Це біля Косова. Мгм. Косів, Коломия, ось той регіон. Мгм. Мгм. То есть предки жили просто в горах, так? Да, да. Ну, а батько поїхав, батько ж оперним співаком був, покійний вже, царство йому небесне. Він був солістом Національної опери, в нього був потрясаючий голос. І, звичайно, що хлопець з таким голосом, він хотів кудись пробитися, знаєш. І він поїхав, він закінчив Львівську консерваторію, потім працював у Києві, в Київському оперному театрі солістом багато років. І відповідно, вже родина жила тут, в Києві. Вот я хотел этот вопрос задать. Спеваешь? Ні. Ты ж- Я навіть, слухай, ну от бачиш, виходить так, я навіть книгу написала, мама ж письменниця, розумієш? І в мене такі стояли якісь внутрішні блоки, що якщо батько співак, то ж я не співаю. Ну, знаєш, як жартують про те, що на дітях природа відпочиває. Ну, прекрасно. Я вирішила, що це буквально. І тому, коли я почала робити цей проєкт, я не писала книгу, щоб ти розумів. Я почала собі записувати свої враження. Мгм.
І в якийсь момент мама запитала: ну що ти там пишеш, дай мені почитати. Я візьми та й дай. А мама каже мені: а ти знаєш, що ти книгу пишеш? Я так, та я ж не збираюся. Ти письменниця в нашій родині, досить одної письменниці. І врешті-решт, ось, бачиш, перед тобою книжка. Але я не ставила собі це за мету. Наталка, это порочная практика. Это неправда, что отдыхает не всегда. Ну, тим не менш. И, кстати, Я не рвалася, знаєш, у Иоганна в ту сферу. Себастьяна Баха отец тоже играл, это не помешало сыну, и, кстати, по-моему, и его сыну еще, да? И если уж с такой логикой исходить, то ваша дочь с Володей, что она вообще ничего не должна делать, что ли? У нее там Вона чудово дедушка співає, такой, насправді, бабушка чудово такой. пише, я тобі Ну, от. скажу. І відносно її участі в політиці, то вона має досить непогану здібності до того, як мені здається, бо досить вона швидко адаптується і вливається. в усе. Я всем вам желаю успехов, каждый в своем поприще, потому что я считаю, Дякую. что если люди проукраинские, они могут быть абсолютно разные. Вот по возрасту, как угодно. Я считаю, что все проукраинские люди должны быть друзьями, в первую очередь, своей страны. Друг с другом как-нибудь, знаете, вот не будет России, тогда поругаемся. Вот, ну, у меня такое ощущение. Да? То есть, когда бульдозер идет на твой дом, ну, я не буду по цвету обоев спорить, да, это не имеет значения. І це дуже важливо. Да. Я это просто понял в определенный момент, и есть, слава богу, такие люди, которые это понимают, потому что, ну, может, мы еще Крым потеряли, и у нас вот это все, понимаешь? То есть всю Украину потерять, ну все тогда, ну что тогда? А кому мы нужны вообще? Мы нужны только друг другу, на самом деле. Больше никому мы Мені не іноді нужны. здається, що просто багато хто не розуміє, що Україну насправді можна втратити. Да, конечно, можно. І якраз ви це розумієте, тому що ви втрачали. І якби це розуміння нам, то може було б набагато більше мудрості і в журналістиці, і в політиці, якби було це розуміння. Причому я тобі скажу, що в 90-х, про які ми згадували, от тоді, от час цієї такої боротьби за незалежність, тільки десь 90-й рік, якраз це розуміння було. Мгм. Тільки б Україна була. От хай буде, як буде. От там політики хороші, погані, неважливо. Тільки б Україна була. Нам треба повернутися до цього розуміння найвищої цінності. Какой будет Украина, когда твоя дочь станет ровесницей тебя нынешней? Это мой последний вопрос. І я боюсь, що боротьба триватиме. Мені хотілося все життя, щоб, знаєш, досягти того, щоб дитина вже могла жити в такій Ну, в законченном доме в таком, Україні, да. такій Мгм. європейській Мгм. повністю. Але тепер я розумію, що у нас, як у самураїв, є шлях. Знаєш? Мгм. І, мабуть, велику частину боротьби ми залишимо їй, на жаль. Але лупаємося в скалу. І врешті-решт перемога буде. І я в це вірю. Розмовляти з такими людьми, як Наталка, це просто, не знаю, щастя, певно. Я думаю, что вам всем понравилась эта беседа. Я тебе очень сильно благодарю. Дякую тобі, Айдар. Чоксал. Вот. Настоящие люди есть настоящие люди, да. Это не сыграешь никогда. И настоящие люди — это те, которые поддерживают наш телеканал в любое самое тяжелое время, особенно те, кто подписывается на Patreon. Это правильно и для вашей совести, и для нашей общей борьбы, возвращения Крыма в Украину. Подписывайтесь, даже небольшой регулярный взнос, он нам помогает. Я благодарю вас за внимание. Смотрите АТР и дальше. До новых встреч.